Ой-ой-ой. Мы находимся в Чернівцях. Всім привіт. Я інстаграм людей від Мічики в байку граю. Демір не грає, він просто... Демір його хоче. Влився в цей комплік. Я з вами. А ви ці піднімаєте байк? Да, да. Чувак, це тільки МТБ, пожалуйста. Да. Так. Мама, я ж телевізор. А, ні, на загадку знали? На загадку знали, на повторі. Я знаю екстра? Так. Я знаю на останній випущення. Давайте до п'яти. До п'яти? Ну, чотири, окей, або чотири. Чувачі. Подпишись на канал, ставте лайк. Ой, бля! Давай попробую фаст сюда. Фаст план. Ну не. Ну что ты так легко их Давайте бёрзь. Якщо робите бар, я не читаю, іменно бёрдспін має бути. Якщо маєте в кінці, типу, отак присісти. Щоб стіл. Бетло. Скарежі не знає. О, це не вважається. Це був бёрдспін. Блін, сорі, типу, ну робіть вже бёрдспін. О, тіпко. Читаєш? Ну, по бар я так роблю. О, чувак! Оце бёрдспін, оце тупо бёрдспін. Це був бёрдспін. Сорі, я просто забув, що треба присісти, чуваки. А ну, блін, ви не... Я постараюсь. Постараюсь не обосраться. Бля... У тебе буква, да? Да. У нас тільки букви. Я сильніше букву. Наші четвертий хит. Дальше я боді зробив. One hand X up. Ні, one hand X down. Фух. Ні, ну не считайся на таких. Фух, добре, що не считайся. Не считайся. Нормальний ти пизду, Вася. Ти попробуй, щоб ти попробуй. Я зразу прийду спати. Ну, дуже добре, але на дизаст. Ще раз, давай. Чуть більше хотів. Я загадав пригнути, але не перелетіти так. На подкаті дизастер на фуджем наверх, типа, паник скат. Бро, what the hell? Розгонці вони ті бар. Рахується. Баніхо б вися зроби. Да він загадав просто трьоху. Бо ніхто не вміє. Ну, трьоху, думаю, ти повториш. Я його так лучше не буду знімати. Вегень. Давай. Твоя очередь.
опасно. До кінця виліту доїдь. Все, програм, да? Своє сідгреб бар. На бар чи бар? Сідгреб на бар, так. Ну окей, так. Ніхера собі. Живемо, пацани. Не, було би защита. Так а нет, его хотите. Знаєш? Скільки тебе було? Ноль. У мене одна, правильно? Цю. Цю. Як бу. Да, дві. Давайте його побачимо. Побар, давай. Повище, чим у тебе. Гол. У, бля. Ну же відітру. Чувак, ти должен це ставити. Якісь питання, пацани? Питання? Бар на X-Up. Давай. Так, бар на X-Up. Давай, нормально було? Ту сайт на хенд, так? Пай, забувається. Я, ребут. Тема. Даю тебе ряду. Давай. Йо! Це екстра, зараз у нього її не буде. Давай. Я пробував без защиты. Що, буква? Получається? Там же ще одна хлявна попытка буде йому. Не, ну буква. Буква. Просто поугараем. Ты же гадаешь? Едем фейки, просто сидячи до квотера. Да, имба, давай. Так, сидячи фейки до квотера. Артем, не имеем ловер стайл. Пограем до пяти букв, да, чтобы смешно было? Да, я сказал, что до пяти букв, чтобы пограть еще подольше, потому что не хочем, чтобы был короткий. Видно по. Боя, давай. А, не зробив боя даже первоча. Ты ж був сідгреб, я не бачу даже. Ну це база, там все розваливаются. Давайте просто ванеті попадемо. Ванеті. Богдан, гадаєш? Придумав щось? Оце щось теж було. Бар на ікса. Бар на ікса, давай. Та, що це було? Зроблю тут просто барчик. Стреляй, встань. На ходах таких конкретних, без спинчик. Так, пацаны, давайте вонеть из тумбы на фулкапчик. Давай. Гол. С маленькой тумбы? Да, да, да. Вонеть. О, слизкий дуже парк. Скользко, пацаны, це веде на хаб для Київська. Да. Черевеська за них парк. Тейбл в котрі врізі. Давай. Зараз сам не зробить, це смішно буде. Рахуйся, рахуйся. Це виглядає просто бар, сквотер на вісі просто. Єп. Богдан, давай. Ходов бере щось. Варчик. Ха-ха, зловив.
Коля свои не одобрить, як ти зловив. Ладно, короче, просто барну. Зразу. Просто Боря? У мене 5. Що, ти не будеш пробувати? Ні, хоча мені жалко піка. А що йому буде? Нічого, просто корона від... А чого не на верхушки? Я сипкую, просто я не вмію. Давай на верхушки. Все, реально? Давай хто перший. По ітогу, Вадос вилетів. У мене все лише одна буква якимось образом. У Богдана 0 букв. Я зараз потеряю хоча на кулі. Ой, натиснусь. Рулева. Відео ти, Михайлі, бігаєш. Дивіться якісь. Помахай. Ох, та ти що? Та ти що, там вообще. Все, піар. Так, що, загараховується? Я просто трохи вискручуся, але... Вась. Не чупся. Не чупся, мене на пампі зроби. Ти зроби. От від цього і до цього і просто мене. Все. Дуже багато людей на замикатах. Та-да. Так, Боля пробує. Хода щось маленьке. Це такої задачі. Ну все, рахується. Так? Да? Так. Да. Ти доїхав. Бачиш, виділилося, що Сашка. Ну ладно. Ну ладно. Бекфлип. Що, придумаєш щось? Мені кажеться, можеш йти туди і хасити. Давай. Ха, нормально хаситься. У мене ще 4 боку, тебе 5 разів. Клас. Давай, Бір... два гора. Хори знімаєш? Да. Ха, ні. Так, замовляю тобаган вкотрі. Ну, Боді не дуже вміє тобаган, але ми вже хасимось. Він хотів, щоб мені два пора. Давай, давай. О, хлопці, вийшли, брачі. Ти за тюбіса і не робиш, так? Бре. Що ти гадаєш? 360 burst, man. Трачок, давай. Трачок. Зроблено. Замовляю трюк, хто рефлеп на барспін, і Боді знімемо зніс. Приклад. 360 no-hander, man. Ти вмієш? Я не пробую, я не робив ні разу ще. Ні разу не робив, і ти гадаєш? Ні разу. Ну ти чубик. Скільки у нас букв? Мені здається, один-один, так як ти не зробив. Да. От там от, тобаган, давай. Ну, це нахуй. Ставь там котрі. З цього котра вліз. 180 і опозитний барспін, тобто не в свою сторону. От так от. Let's go. Ну, тобі не забуваємо про лайки та коменти, так як це повищує актив, це робить мені мотивацію, щоб я знімав більше. Чо ти маросиш, да, слушай? Ха-ха, кабесин дугу бере жорстко. Вася зачубився і не зробив його бар. Тебе друга буква? Да. Yes, sir! We're winning! It's 360 no-hander, man. Трошка no-hand. Пігна, Вася, давай, не балуйся. Оп-оп-оп. Ой-ой-ой-ой. Замовляю тобаган на свій і на свій ксап. Я тут ще не робив, робив спірку. Це не так важко. Богдан має на тюбі цю. Бачив, тобаган був не дуже чистий. Тобто ти можеш робити теж, ти можеш теж робити без носайва. Давай, пішов. А курва. Передряга, подожди, Бободя. А, Бободя, пофіг. Бро, what the hell? Добирай, давай. Вже я поїхав. Так, тобаганчик. І раз. З таким тобаганом важко буде. Давай мульган. Давай мульган, давай мульган. Фігнав. Він бере свою екстра спробу, убирає. Її в нього вже нема. І він не зробиться. Третя буква. Я не знаю, чи я зняв. Богдан замовляє. Олдскульно хендер на барспін. І? Зараза, криво зробив. О, ну ти, Вася. Ні, це рахується. Ні? Ти сам свій не рахуєш? Ну, якщо хочеш, засчитай. Це було не дуже чисто, але якщо я так же повторю, бо я зарахую, п'яне діло. Тому
Мені цікаво пробувати, я хочу пробувати. У мене цього одна буква. Трьохатер гриб на флай. О. Боже, я повторяю, у мене дві букви, у нього все чотири. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Боже, що стряслось? Так само ударився, йомай. Він розложився. Він просто вчора тут був дощ, він тут на шопі з'їхав без байка, спеціально. Ставить під це відео? Я точно так же сьогодні. Точно так же ударився. Да. Просто дивись, як він. Диви, де закінчується поролон, а з'їжджаєш на жопі, ти, виходить, на ходах їх дропаєш. Я поняв, да. Ну що? Ти забираєш цю руку? Ні. Ні? Четверта буква? Ще одну букву мені йому виграти? Та ні, ну дограю, я ще один загадаю щось. Все, цей учасник отримав травму, він тіряється. Фу-йо-йо-йо.